42 котельні різного ступеня ураження, тому їх готувати, ну, нічого в принципі. Було зібрано потребу домогосподарств в деревині. Ця потреба складає 16 тисяч, трохи більше, домогосподарств. 63 населених пункти у нас більше року без цієї електроенергії. На сьогодні створені запаси палива до генератора від 3 до 10 діб. На сьогодні ціна на ринках на газ зменшилась. Пане Віталію, я вас вітаю в нашій студії. Доброго дня. На сьогодні скільки населених пунктів, так, скільки домоволодінь залишається непідключених до газопостачання, до електроенергії? Якщо брати електроенергію, це 63 населених пункти по лінії фронту. По газопостачанню на сьогодні 39 населених пунктів без газопостачання повністю або частково. У нас було протягом воєнного стану 3 пошкодження магістральних газопроводів, тому така ситуація. І, ну, доволі значна кількість на сьогодні населених пунктів і без електроенергії, і без газопостачання. Ми розуміємо, що в умовах воєнного стану ця кількість може все ж таки збільшитись, і кількість і абонентів, і населених пунктів. На цей випадок, у тому числі, у нас функціонують об'єкти, 623 об'єкти, які можуть забезпечити притулок для мешканців. Там 427 пунктів незламності безпосередньо, якими опікуємося, які забезпечені і генераторами, і запасами палива, і води, і можливість все ж таки в таких випадках перебувати там. Тому дійсно комунальні послуги на сьогодні в частині населених пунктів не надаються. Є ризики щодо погіршення ситуації, тому і створення, і функціонування цих пунктів незламності також це допомога для мешканців нашої області в такі нелегкі часи. А скільки людей зможе скористатися пунктами незламності? Яка місткість? На сьогодні попереднім розрахункам 65 тисяч може там перебувати, в цих пунктах незламності. Але все ж таки хочу зазначити, що якщо буде глобальні проблеми з електропостачанням, газопостачанням, у тому числі обласного центру, вони не забезпечать повністю. Все ж таки треба буде приймати інше рішення. Є вже і домовленості з іншими областями по об'єктам, які зможуть прийняти безпосередньо саме мешканців Запорізької області. Що, якщо подивитися по громадам? Оскільки є ті громади, які безпосередньо перебувають під постійним обстрілами, зокрема, це такі міста, як Оріхів, Гуляйполе, так, а є більш відносно спокійніші громади. Як там відбулося підключення? Якщо брати в цілому по області, підконтрольної території, три райони – Запорізький, Пологовський, Васильівський. Васильівський район, там частина Васильівської громади, Степногірський, там жоден об'єкт соціальної сфери не підключений, котельні, і не планувалось підготовлювати, бо там постійні обстріли, в цьому нема сенсу. По Пологівському району лише Воздвижівська громада і частина населених пунктів Преображенський мали змогу якось готуватись. На сьогодні декілька об'єктів працює, але це також постійні обстріли, і робота цих котелень, об'єктів соціальної сфери, вона постійно під загрозою. Що стосується таких населених пунктів, які безпосередньо на лінії фронту практично, Оріхів, Гуляйполе, то там вони не готувались, там дуже багато влучань, 42 котельні різного ступеня ураження, тому їх готувати, ну, нічого в принципі. Тому Оріхів, Гуляйполе, на сьогодні там жоден об'єкт і не готувався, і не опалюється, бо практично всі на сьогодні, на жаль, знищені. Запорізький район, якщо говоримо. Запорізький район, у нас на сьогодні тільки Комишуваська громада, там 7 об'єктів не опалюється, саме освітянських. 5 – це порушення, ушкодження дуже значні, вони не будуть опалюватись, нема сенсу. І 2 заклади освіти в Магдалинівці, вони прийняла громада рішення щодо її закриття, тому там вода злита, приміщення законсервовані. В принципі, така ситуація по Комишувасі. Залишилась тільки Павлівська громада, 2 амбулаторії там підключити. Останні питання щодо газопостачання завершуються, там заміна лічильника була, але там пацієнтів нема, не знаходяться, тому ситуація така, ну, доволі штатна, скажімо так, сподіваємось, на коротший час вони це питання вирішать. Але хочу зазначити, що, знову ж, у нас був початок опального сезону середина листопада, раніше такого не було, тому, в принципі, всі громади мали можливість і час для того, щоб підготуватись. Всі розуміли, які ризики на сьогодні є в умовах воєнного стану, тому деякі недопрацювання все ж таки громад на сьогодні мають місце бути.
централізоване опалення. На сьогодні чи є в усіх громадах області, чи вже громади якось відходили від цього, скажімо так? Якщо брати централізоване опалення для населення, це, як вже зазначив, це місто Запоріжжя, найбільша кількість будинків міста Вільнянську, у них 24 будинка, і Широківська громада, 2 будинки, це що стосується житлового фонду. Все інше, це може бути умовно централізоване, коли від одної котельні декілька об'єктів соціальної сфери заживлені і опалюються. В принципі, переважна більшість на сьогодні, це, крім Запоріжжя і Вільнянська, це автономне опалення для об'єктів соціальної сфери і індивідуальне опалення для населення, як приватних будинків одноквартирних, так і багатоквартирних будинків, а саме квартир. Тому централізоване населення – це Запоріжжя і Вільнянська. Власне, кошти. Скільки було витрачено з обласного бюджету коштів на підготовку опалювального сезону? Можливо, на ремонт мереж, якщо був потрібний? Ну, я думаю, тут треба брати більше саме підготовку по всім об'єктам, не тільки обласний бюджет, але й міські бюджети, бо переважна більшість об'єктів – це саме громади. На сьогодні, по інформації, яка у нас є, з видатками обласного бюджету місцевих громад – це порядка 50 мільйонів, десь 300 тисяч. Це на 13 мільйонів більше, ніж в минулому році коштів використано, але доволі активно ж допомагають гуманітарні партнери, тому і обладнання, і труби постачали, як і теплопостачання, водопостачання. У мережі, на жаль, у нас також, якщо брати відсоток ветхих і аварійних, на сьогодні він складає 55%. Незважаючи, що в цьому році доволі багато було замінено саме теплових мереж от міста Запоріжжя, за інформацією останню 13 кілометрів, але все ж таки відсоток 55%, протяжність вона набагато більше. Власне, маємо ще велику кількість територій, які залишаються в тимчасовій окупації. Що з підключенням, власне, з опалювальним сезоном на тих територіях і, власне, що показав досвід минулого року? Підприємства, які залишались, деякі часи працювали під контролем українських наших підприємств, на сьогодні, на жаль, за такою вже часової межі вже майже 2 роки, тому там вже працюють окупанти, їх підприємства, підпорядкування, і на сьогодні ми не маємо інформації повної і по технічному стану мереж, знаємо про деякі проблеми, але комплексно оцінити, на жаль, це не можемо. Власне, а як щодо заборгованості Запорізької області? Оскільки одна частина в тимчасовій окупації, деякі громади під постійними обстрілами, який складає на сьогодні борг? Якщо брати по теплопостачанню, найбільше актуальне, по підконтрольній території, на сьогодні заборгованість безпосередньо по місту Запоріжжя, місто Вільнянськ, це більш ніж саме населення, ніж 1,5 мільярда гривень. 15 мільйонів – це вільнянське населення заборгувало, і 1,5 мільярда, трохи більше, це саме населення міста Запоріжжя. Якщо брати електропостачання, то в цілому, ну, в цілому там мільярд майже заборгованості, підконтрольне десь 500 мільйонів заборгованості залишається. По газу, в принципі, якщо брати підконтрольну територію, десь 250-280 мільйонів – це заборгованість. Але на сьогодні діє законодавство, яке було прийнято ще в минулому році, заборонено нараховувати штрафні санкції пені під час воєнного стану, заборонено відключати, припиняти комунальні послуги, якщо заборгованість не погашена або погашена не в повному обсязі. Тому ми розуміємо, що є суми заборгованості, які підприємства в будь-якому випадку повинні отримати для того, щоб вести свою господарську діяльність і забезпечувати надання комунальних послуг. Але ці кошти в будь-якому разі є заборгованості, їх повинні сплачувати. Що стосується непідконтрольних територій, тимчасово окупованих, на сьогодні є створена робоча група Мінінфраструктури, яка займається питаннями аналізу ситуації, законодавства діючого, бо питання доволі часто постають, що робити, кому платити, і чи не буде після деокупації проблема з виставленими рахунками вже наших українських підприємств, які, згідно законодавства, на сьогодні мають право якісь нарахування виставляти. Але проблема це на всіх шаблях влади вже озвучена, робоча група працює, я думаю, це буде скориговано. Ті люди, які виїхали з тимчасово окупованої території, отримали довідку ВПО, вони можуть її надавати надавачам комунальних послуг, і це вже буде підставою для нестягнення і ненарахування коштів. Це ми говоримо про борги, власне, і підприємств, і приватних домоволодінь.
Ну, в першу чергу ми кажемо за населення наших мешканців, ну, те саме стосується безпосередньо підприємства. Якщо вони виїхали, повідомили і органи влади, і правоохоронні надавачів комунальних послуг про те, що вони не здійснюють господарську діяльність, вони, як варіант, можуть подавати так звані нульові показники, рапорти, що не споживається. Ну, ми розуміємо, що всі підприємства, які там залишились, вони працюють під окупантською владою на сьогодні і нарахування здійснюють тими квазі-підприємствами, які на сьогодні там є. Це, власне, ось такі суми, які називаєте. Це за підсумками повномасштабної війни чи за підсумками минулого опалювального року? Це у нас загалом, які на сьогодні, якщо брати по концерну, це ж півтора мільярда, із них майже 480 мільйонів зараз в судовому порядку стягуються. Тобто на сьогодні є законодавство, яке забороняє нарахування штрафних санкцій пені, забороняє переставати надавати комунальні послуги, але списання боргів нема. Послуга споживається, використовується як і природний газ, як і обладнання котельня, і люди працюють, зарплата і інше. Тому на сьогодні ми кажемо за борги, які сформувались за всі роки функціонування підприємств. Якщо брати по опальному сезону безпосередньо, то рівень оплати доволі високий, там до 100%. Але ми розуміємо, що є міжопальний період, коли люди погашають заборгованість потрохи. На початок опального сезону відсоток доволі високий, але з початком вже цей відсоток знижається до величин там, 60%, 70%. Ну, проблема є. Півтора мільярда, воно нікуди не поділося, і минулі роки, і минулий опальний сезон все це сформували. Наприклад, якщо люди виїжджали з тимчасово окупованих територій, так, то вони можуть надати довідки. А як щодо тих, які залишаються в тимчасовій окупації, але вимушені, так би мовити, сплачувати за будь-які послуги, так, в комунальні підприємства, наприклад, окупантові. Потім, що вони, як можуть довести, що, наприклад, якщо їм нарахують борг уже після перемоги? Ну, для цього і створена робоча група на рівні центральних органів виконавчої влади, що така ситуація буде. І людина, яка, скажімо так, платила за цю послугу. Ну, якщо брати законодавство діюче, то на сьогодні постачальники комунальних послуг – це тільки можуть бути підприємства, які діють в українському законодавстві. Але всі розуміємо, другий рік воєнний стан, війна йде, тому ця ситуація стає більш проблемною. І є пропозиції на сьогодні щодо не списання боргів, а не нарахування всіх цих за комунальні послуги за період воєнного стану і на момент закінчення вже офіційного. Тому ситуація ця пропрацьовується, і я впевнений, що мешканці не будуть платити за ненадані послуги. А як щодо тієї категорії, власне, які проживають на підконтрольній території України, нашої області, так, це або поруч з лінією фронту, на тих територіях, які постійно під обстрілами, так, або трішки мирніші, скажімо, території, але з тих чи інших причин вони не мають змоги платити. Тобто в них також буде борг, для них буде реструктуризація потім, чи який алгоритм для них саме передбачений? Ну, по лінії фронту хочу сказати в першу чергу, що, на жаль, там комунальних послуг практично нема. А ті споживачі, які споживають і мають який борг, вони мають можливість звертатись до постачальників комунальних послуг, укладати договори реструктуризації і погашати цю заборгованість. На сьогодні навіть при наявності такого договору про реструктуризацію нараховуються субсидії, і людина-споживач може таким чином вирішити своє питання проблемної заборгованості. У минулому році бачили ситуацію, коли була державна субвенція, так виділялися кошти, аби люди в громадах могли закупити паливні матеріали, зокрема деревину, для опалення. Власне, цьогоріч такої субвенції немає. Що з цією ситуацією, як її вирішили? В цьому році дійсно нема субвенції, але робота проводилася з громадами, було зібрано потребу домогосподарств в деревині. Ця потреба складає 16 тисяч, трохи більше, домогосподарств. І гуманітарні партнери от в цьому випадку вони дуже активно прийняли участь. І на сьогодні практично 100% потреб буде перекрита допомогою гуманітарних партнерів. Частина вже надає або тверде паливо, або кошти для придбання твердого палива. І таким чином буде забезпечуватись, є вже домовленості, договори, меморандуми, які перекриють майже 16 200 чимось господарств в такому ракурсі. В минулому році, якщо брати, то 8 тисяч
домогосподарств трохи більше отримали цю деревину, із розрахунку 3 кубічних метра десь брали в середньому. В першу чергу це соціально незахищені верстви населення. І вони по пріоритетності є переліки, і безпосередньо громади визначають такі домогосподарства і несуть відповідальність, у тому числі перед своїми мешканцями, щодо визначення таких категорій. Скільки приблизно громад потребують цьогоріч допомоги? Ну, громади, в принципі, 18 громад десь заявили. На сьогодні ми розуміємо, що різні громади в різних умовах знаходяться, тому і різні потреби, і різні підходи. Тому на сьогодні безпосередньо питання так розглядається. Це громади, як і Васильівського району, Васильівська, Степногірська, декілька громад Пологівського району і плюс Запорізький район. Доріга попиляли, там що є, пилила. Ага, це у вас гілочки, це ви зі свого горіха вже пиляли, так? Добру кос попиляли. У вас газу немає, ви та завжди... Та де ж він той газ, він розбитий, все. Він якраз попала ця ракета в газ, вон там видно все. Угу. Вони його, за що вони там зробили, не знаю. Колодязь він розбитий, ось у басейн розбитий, у мене нічого нема. В хаті оце поки дровами палите, то яка температура тримається? Та яка там температура? Холодно, так? Да? Якби лягти та вкритися швидше. Mm-hmm. Понадівана, я його й не скидаю, пов'язувана. Mm-hmm. То я так живу. А якийсь обігрівач в хаті маєте, щоб хоч включити погрітися чи не? Що там обігрівач? То так. Йому брючем за свят не оплатиться. Отаплюємо дровами, інколи сусіди допомагають, інколи брикети покупаємо. В тому году сільсовет предоставляв дрова. Прицеп здорової машини. Я не знаю, скільки туди влазе. Ну, може, куба 3-4. А скільки вам взагалі вас на зиму потрібно заготовити, щоб хватило саме дров? Ну, більше, ніж 10 кубів. Топом все, що горить. Куб 2400. Це те, що було в тому году. Ну, в цьому году кажуть, що подорожало, бо ми свої підпилювали, якби, то 1030 виходить, за зиму 35. За сутки уходить, ну, мішка 2,5-3 дров. Ну, опять це... Яка погода? Якщо здоровий мінус, то, звісно, більше. Якщо така, що, то, звісно, менше. Виходимо десь 2-1,5. Отоплюємо ми дровами. Діти їдуть, збирають сухі гілки. І оце цим, що це тільки цим ми можемо отоплювати піч. Якщо була той рік не холодна зима, то нам було потрібно більше 8 таких прицепів, що машинних таких з говкою. Прицепі, щоб нормально топити кімнати. За добу корзинами, якщо порахувати, то, мабуть, корзин 4 з горою таких, щоб ми постійно повинні підкладати дрова, щоб постійно підтримувалася теплота. Так не можна там витопив і все. Треба постійно підложувати дрова. Як щодо електроенергії, тому що зазвичай це одна зі складових, яка і забезпечує тепло в наших оселях. Це точно. На жаль, якщо брати минулий опалювальний період,
були моменти, коли електроенергія взагалі була відсутня. Ми розуміємо, після обстрілів наших підстанцій «Укренерго», «Обленерго», що в першу чергу треба їх захищати. І в минулому році робота проводилась, в цьому вона була проведена і направлена на доукріплення. На сьогодні були прийняті рішення щодо заміни бігбегів, ну, мішків, скажімо так, сипучими матеріалами на габіонами. Більш такі конструкції швидше збирати, більш надійні. Тому і «Укренерго» підстанція, і «Обленерго» максимально проведена робота, яка зменшить ризик, він нікуди не дінеться, на жаль, але зменшить наслідки потрапляння. Що стосується електроенергії, на жаль, після обстрілів 63 населених пункти у нас більше року без цієї електроенергії, бо розбиті підстанції високовольтні, і там кожного дня обстріли. Населення там до 6 тисяч десь залишилось без електроенергії. Тому захист підстанцій. Друге питання – на сьогодні, яке постає, це схеми живлення у разі уражень підстанцій, там лінії. Також є розроблені плани, є графіки відключень планових, якщо їх необхідно буде застосовувати. Вже на сьогодні майже 1500 генераторів в громадах, підприємствах, тому ми розуміємо, що вони також будуть нагоді, ці генератори. І робота певна проведена, закуплена і за рахунок і місцевих бюджетів, і донорську допомогу залучали. На сьогодні всі заклади охорони здоров'я мають необхідні генератори, об'єкти критичної інфраструктури, як тепловодопостачання, переважна більшість, ну, практично від 90 до 100% забезпечені генераторами. На сьогодні створені запаси палива до генератора від 3 до 10 діб в середньому, але різні підприємства, різні установи мають свій ресурс, і на сьогодні маємо таку ситуацію. Але також залучаємо наших гуманітарних партнерів, і частково цю потребу вони також закривають. Тарифи. Що з тарифами? Оскільки від початку повномасштабної війни, власне, минулого року, так, тарифи не змінювалися. Зараз на теплопостачання, електроенергію та водопостачання. На теплопостачання ще в минулому році була прийнята законодавча база, яка стверджую, що під час воєнного стану та протягом 6 місяців після завершення війни тарифи на теплопостачання безпосередньо для населення не можуть підійматися. У нас тариф по місту Запоріжжя як був 1655 гривень за гігакалорію, так він залишається. Хоча економічно обґрунтований тариф на 44% вище. Що стосується електроенергії, для населення ми знаємо, що підвищення відбулось, 2 гривни 64 копійки на сьогодні, але в найближчий час, за інформацією центральних органів виконавчої влади, не буде підняття цього тарифу. Ми всі розуміємо проблему саме в сфері енергетики, скільки пошкоджень і підстанцій, повітряних ліній, скільки коштів треба для того, щоб це відновити і забезпечити нормальне електропостачання. Тому з електропостачанням така ситуація. По газу ціна як була, так і залишається. На сьогодні, якщо брати «Нафтогаз України», основний постачальник для населення – це 7 гривень 96 копійок за метр кубічний, ця ціна залишається. Хочу сказати, що ціна, яка була в минулому опалювальному сезоні, ринкова на газ, при рівні для населення зафіксована 7,96, була і 40, і 50, і 60 тисяч. Тому це було, ну, доволі допомога суттєва. На сьогодні ціна на ринках на газ зменшилась, але це в будь-якому разі в рази більше, ніж держава забезпечила населення цю ціну знижену. Що стосується водопостачання, є постанова Кабінету міністрів минулого року, яка рекомендує не підвищувати, але, на жаль, ми розуміємо, що підвищується і вартість матеріалів, і палива, і заробітна плата, тому підприємства на сьогодні в умовах різниці в тарифах, яка не погашається з державного бюджету, це складнощі і додаткове навантаження на місцеві бюджети, але, незважаючи на це, тарифи на сьогодні по воді, водопостачанню фіксовані, не підіймаються. Пане Віталію, я вам дякую за розмову і будемо дивитися, як пройде наш опалювальний цьогорічний сезон. Дякую вам, сподіваюся, що все пройде в штатному режимі. Дуже цього хочеться. Дякую.